Нам було відомо, що сьогодні тут мають відбуватися організаційні заходи певні. Ми прибули послухати, подивитися. В принципі, це не мало бути закритого типу. Нас сюди не пускали, і навіть міліція не могла нічого зробити, щоб нас сюди пустили. Коли вже почалася штурханина, тоді вже вийшов начальник поліції, відреагував і все-таки нас пустили на територію. Тому що навіть на територію готельного комплексу невідомі особистості, як в народі люблять називати тітушки, так, ну, потім повідомили, що, можливо, це була охорона там певного заходу. 31 числа було замовлено даний зал на 25 осіб на фамілію, на ім'я Олександр, приватним чином. Замовлені бутерброди і мінеральна вода. Все, що я можу вам повідомити. Тут видно, відбуваються вже якісь там дії, незрозуміло. Кажуть, що на даній території на моїй знаходився опозиційний блок.